Зробили це п'ятеро членів Запорізької округи національної скаутської організації «Пласт». У присутності 19 парафіян Віфліємський вогонь прийняли священики храму. Нагадаємо, Віфліємський вогонь був доправлений Укрзалізницею до Запоріжжя перед Новим роком 28 грудня. Я відчував, як би можна сказати, гордість, радість, що я передаю вогонь саме з місця народження Ісуса Христа всім прихожанам цієї церкви. Я в Пласті з грудня 2019 року, і якраз саме з того часу я і залучений до цієї акції, бо якраз в Інстаграмі побачив повідомлення про те, що пластуни по всій Україні переносять такий вогонь, і вирішив приєднатись. Благодатний вогонь із принесеної лампади перенесли на храмові свічки, а лампаду передали назад пластунам для подальшого розповсюдження Віфліємського вогню. Багато років скаутські організації та різні привозять, доставляють цей Віфліємський вогонь і роздають по всіх куточках, по всіх храмах, де ми можемо так само в собі його тримати, запалити свічечку чи лампадку і нести додому, запалити в часі Святої Вечері. І то вже декілька років підряд, то вже третій, мабуть, рік, що і до нас кожного року заносять цей Віфліємський вогонь, той вогонь миру та добра. Сьогоднішня подія, тобто передача Віфліємського вогню, це таке от наповнення, душевне наповнення для кожного з нас, парафіян нашої церкви. Це якесь таке перебування от під час цієї події, воно дає можливість особисто це пережити, відчути, сповнитися якоюсь надією і ближче стати до Різдва, до народження Ісуса Христа. Люди приходять, беруть собі цей вогонь, також його приносять до себе додому і запалюють знову ту свічку. Тобто у моменти, коли є тяжко на душі, чи є якісь переживання, людина може запалити цю свічку, відчути це тепло, яке прийшло до нас із Вифлеєму, і таким чином сповнити свою душу тим, чого не вистачає. 92-го року завезли в Україну і возять пластуни, привозять вогонь. Ми відвезли вогонь вже, були у православній церкві ПЦУ, були в Римо-католицькій церкві, сьогодні в нашому храмі греко-католицька церква, зараз повеземо ще один храм греко-католицький, який на Металурі знаходиться. Тобто ми возимо в усі храми, які є в Запоріжжі. Також нас беруть військові капелани, протестанти вогонь. Завезли ми в солдатський привал, вже вогонь поїхав на передову.